Коли в храмі Мельпомени забувають про культуру. Заслужений артист України Сергій Лозовенко напав на дівчину-журналіста. Інцидент стався 21 квітня в Миколаївському художньому російському драматичному театрі. Актору не сподобалося, що його знімають, і він вирішив розібратися із фотокореспонденткою за допомогою фізичної сили. Обурення Сергія Лозовенка викликала журналістка інтернет-видання «Новості Н» Марія Дорохіна. Тож, забувши про те, що вона дівчина, та ще й онучки йому годиться, актор театру накинувся на журналістку. Давай я апарат подержу. А що ти убери? Хто ти така? Що? Я, мабуть, я забрав апарат і що? Давай я апарат подержу. Так, пожалуйста, я подержу. Да давай я подержу. А що ти убери? Хто ти така? Що? Я, мабуть, я забрав апарат і що? Тихо, сядьте на місце. Інцидент зафільмували колеги Марії. Свідками нападу було близько півсотні осіб. Тож пробачити ганебну поведінку заслуженого артиста кореспондент «Новості Н» не схотіла та написала заяву до поліції. Наразі правоохоронцями розпочато кримінальне провадження за фактом перешкоджання журналістській діяльності. Просто сложилась дуже неприємна ситуація, так як з актерами ми давно звісно. Знакомы, мы с ними сотрудничали очень часто, и почему так получилось, и любимый актер поступает иногда так, как он поступил, ну пускай дальше решает следствие. После всего происходящего мне позвонил Николай Кравченко, он извинился за актера, сам актер не звонил, ну дальше будет видно, дальше пусть разбирается следствие.